Нова котельня на вулиці Якоба фон Петровича у Чернівцях запрацювала. У дитячому садку номер 28 вже тепло. Незабаром малеча повернеться до свого навчального закладу. Батареї у дитячому садочку 28 вже гарячі, температура поступово піднімається, у приміщеннях вже відчутно тепло. Так, у дошкільному навчальному закладі ввечері була температура плюс 15 градусів за Цельсієм. Після пуску налагоджувальних робіт, спільних дій тепловиків, газовиків та підрядної організації нову котельню на Якоба фон Петровича запустили. Наші корпуса всі три, вона забезпечує теплом. Запущена котельня, поданий газ і батареї в нас вже тепленькі, вже гарячі, навіть температура повітря піднімається в групових приміщеннях. І зараз чекаємо вказівок. Нагадаємо, через холод у приміщеннях вихованців цього садка перевели у найближчі навчальні заклади. Аби негайно вирішити проблему, виконком Чернівецької міської ради зобов'язав терміново провести пусконалагоджувальні роботи і невідкладно забезпечити дитячий садок номер 28 теплом. Вирішувати проблему почали ще вчора, 14 листопада. Ввечері. Після випробувань котельню на вулиці Якоба фон Петровича запустили. Сьогодні вона працює, а приміщення дошкільного навчального закладу прогріваються. Невдовзі малече повернеться до свого вже теплого садка. На завтрашні ми ніякі зміни робити не будемо, оскільки попередньо треба і батьків попередити. Тому впевнений, що наразі там буде нормативна температура. Приміщення прогріється, то з понеділка тоді вже навчальний процес в садочку. Цьогоріч Чернівці успішно ввійшли в опалювальний сезон. Усі 87 котелень працюють. Наразі вже у всіх навчальних закладах міста тепло. Івана Черней, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.